На вільні
сказати, ми вражені, і всі мої колеги також вражені від тої титанічної праці, яку здійснює ваш педагогічний колектив. І результатом цієї праці є те щастя на обличчях дітей, які ми сьогодні побачили. Є такі добрі слова, є у людини два світи, із них один, що нас творив, а інший твориш ти по мірі власних сил. І тому я ще раз дякую вам за той світ, який ви творите для своїх дітей. І коли ми говоримо про нову українську школу, що я, наприклад, вважаю, що саме такою має бути нова українська школа. І в нашій Україні я бажаю нової української школи саме такої. А в вашій школі бажаю величезний банер, де написано «Щасливе дитинство – це тут». Щоб всі бачили, де є щасливе дитинство. Thank you.